Ну, в принципі, я не можу зараз сказати, що є вже впроваджені зміни. Радше є дуже багато інформації до роздумів, і вони хочеться їх імплементувати. Тобто, в нас є певні адаптації в плані стратегічному на рік. В принципі, ми зараз будемо робити стратегічне планування на 3 роки і вже там десь адаптуємо здобуту інформацію в безпосередні кроки, які будемо реалізовувати на наступних 3 роки. От, воно однозначно, ну, також найсвіжіше зараз в пам'яті, це от прослуханий сьогодні семінар про гендерну рівність. І він однозначно, тобто, просто допоміг подивитися на речі під іншим кутом. От, і вже десь треба порефлексувати, подивитися на наші політики, що є, от, перечитати законодавство, про існування якого я була несвідома. От, і подивитися все-таки, як це адаптувати на практиці. От, було дуже цікаве мені навчання про ефективний result-based management. Тобто воно красиво розклало по поличках impact, outcome, output, outcomes, яка між ними різниця. Тобто це, я так само думаю, що воно фундаментальне для планування, для фреймування нашої діяльності, в тому числі перед нашими прихильниками, донорами. Цікаво було так само почути інформацію від Ірини Соловей про краундфандинг і такий собі спосіб оцінки актуальності піднятої нами теми в будь-якому в галузі, як брати, просто що от, власне, оця, що наш фінансову підтримку, яку ми отримуємо, це багато в чому так само є відзеркалення того, наскільки ми актуальні. І це такий спосіб комунікації з нашими стейкхолдерами. Ну, нам би хотілося далі пройти до наступного кола, як вже організації, бо, в принципі, тобто, коли ми заходили, ми були несвідомі того кількості навчання, що буде. От, і, тобто, насправді воно було дуже цікавим і потрібним для переосмислення. А чи хотілося би продовження однозначно, тому що знов-таки ось вибудовується мережа партнерств, які, я сподіваюся, так само переростуть в якісь спільні ініціативи. І тим самим ми актуалізуємо довкілєві проблеми, які, в принципі, вже на порядку денному є. Вони десь є в медіаполі, от, в громадському полі. Але я думаю, що, можливо, це наша подальша співпраця, тобто допоможе якось його більш цікавіше імплементувати в політики і в співпрацю вже з населенням широко.